Замість грошової допомоги оббирають до нитки. Під час карантину в Одесі активізувалися квартирні шахраї. Жертвами злодіїв стають пенсіонери. У поліції попереджають, аферисти проникають у домівки під виглядом соціальних працівників. Два таких випадки вже зареєстровані у Київському районі Одеси. 87-річна жінка пустила до оселі незнайомця, який запропонував допомогу від держави, дві купюри номіналом по 500 гривень, які виявилися сувенірними. Опинившись у квартирі, злодій відштовхнув пенсіонерку і забрав усі її заощадження. Жертвою іншого афериста став 65-річний одесит. У нього вкрали майже 2000 гривень. В обох випадках злодіїв поки що не знайшли. Поліція застерігає: не відчиняйте двері незнайомцям і вимагайте показати посвідчення соцпрацівника.